Українська держава розпочинає новий етап свого життя з новою українською конституцією. Таке нове життя із новою конституцією розпочинається лише на п'ятий рік незалежності. Україна останньою з-поміж колишніх республік Радянського Союзу ухвалює головний закон країни. Європейську практику закладаємо, поки не приймається повний пакет, а в даному разі конституція вище всього. Значить, тоді працює стільки, скільки треба. Загроза розпуску парламенту та референдум таки змушують політиків стати до роботи. Засідання почалося ввечері 27 червня. Протягом ночі небезбійок, криків та провокацій встигають проголосувати 160 статей документа. Моя мать, моє время була схвачена мертвим поліцаєм. Більше від нього! Шановні колеги, піддавайтеся на провокацію, спокійніше! Святкувати почали ще опівночі, проте не державне свято, а день народження одного із парламентарів. Звідси і політичний фольклор. Коли ми буквально перед фінішом прийняття тої конституції, яку ми хочемо прийняти, я просто згадав, що колись у молодості я писав вірші, і оце хочу сказати. Півстоліття мусіяці, комуністів б'ють по сраці. Комуністи ж блокують найважливіші питання – про мову, символіку, приватну власність та статус Криму. І це при тому, що прийняття цих положень означало б ухвалення усієї Конституції в цілому. Не зривайте засідання! Схаменіться! Прийти на новий рівень існування, нова держава – це не так просто. У нас це довготривалий процес і дуже тяжкий процес. У нас спротив був дуже великий. Система управління залишалася стара. Її зламати було дуже тяжко. Тільки близько 9 години ранку, 28 червня, головний закон країни таки затвердили. Тоді вперше лунав офіційний гімн України. До слова підспівували одиниці. Де-не-де була помітна і державна символіка. За 20 років питання Конституції і досі стоїть на порядку денному. А от прапор, гімн та герб із офіційних вже давно стали народними.